Упродовж неділі на Калущині випало 19 міліметрів опадів, що становить п'ятиденну норму. Це стало причиною виходу річки Млинівки з русла. Світлини підтопленого обійстя у соцмережі виклала мешканка Підгірок Юлія Дзунза. Від самого ранку, насправді, ми контролювали і управління надзвичайних ситуацій, і Дембич Іван Іванович виїжджав, і управління житлово-комунального господарства, безпосередньо Фіцик Тарас Іванович, в тому числі я виїжджав і об'їжджав вчора вулицю Врубеля. Бачили ми там два домогосподарства, які десь річка починала підтоплювати. П'ятиденна норма випала вночі. Інтенсивний дощ пішов і, звичайно, рівень русла в руслі води піднявся. За словами Мирослава Тихого, у 2020 році для очищення русла річки Млинівки, що в Підгірках, з міського бюджету було виділено понад 905 тисяч гривень. Було виконані певні об'єми робіт, в тому числі там 534 метри бобратів козаків було виконано робіт. В цьому році вже безпосередньо по вулиці Сексаганського Врубеля виконано 649 метрів погонних, прочищено русло річки. Звичайно, ми ці роботи, ми людей не залишимо, ми будемо ці роботи виконувати. У нас і виділені кошти з обласного бюджету в розмірі 500 тисяч. Частково будуть роботи виконуватися на Загір'ї. В рахунок тої економії, яка залишається, звичайно, ми будемо старатися ще виконати певні об'єми робіт в мікрорайоні Підгірки. Однак є певні фактори, які не дають можливості виконати всі заплановані роботи, зазначив Мирослав Тихий. Раніше охоронна зона була 5 метрів. Відповідно, люди десь здійснили відповідну забудову, десь загородили земельну ділянку і доступу спецтехніки. Є проблемні ділянки, де не завжди є доступ спецтехніки. Тепер законодавство помінялося, вже охоронна зона 25 метрів, тобто збільшується. От тяжко, звичайно, ви знаєте, як русло річки йде, Млинівки в мікрорайоні Підгірки, ну там між будинками. Це є проблема, звичайно, будемо старатися. За один рік вирішити проблему підтоплень неможливо, додає Мирослав Тихий. Тож на наступний рік влада Калуша проситиме кошти із обласного і з державного бюджетів для вирішення проблем підтоплень у мікрорайонах міста. Світлана Якименко, Руслан Осієнко, новини телеканал «Раї».